Доброго дня. Ну ось вибрався на рибалку. Первим ділом хочу підготувати місце для рибалки, тому що воді, водорослі багато. І коли, значить, закидуєш крючок з нажилкою, вона падає в водорослі. І це дуже заважає рибачити. Як-то був на рибалці, прийшли китайці з драгою такою водною, що воно, і почистили, значить, потім почали рибачити. Ну, я собі зробив щось таке. Труба, накрутив проволоки. От. І зараз пару раз кину, щоб прочистити водорослі, а потім почну рибачити. Ось на дні водорослі, які мішають рибачити. Коли почистить, все буде краще. Ось, друзі, перший етап рибалки закінчився. Кому сподобалась така приспособа, можете використовувати. Ну, а на цьому поки це включення закінчую. До побачення. Всього хорошого.